Незалежно від погоди за вікном, тут кожен куточок простору сповнений світла і легкості. І такий ефект справляють не тільки вдало підібрані відтінки інтер'єру. Від темної, заваленої мотлухом Катерининки лишилися тільки стіни по периметру. Когда мы сюда зашли, это нужно было видеть. Окна были очень маленькие, невероятно маленьких размеров, света практически не было. То есть сейчас квартиру, даже если выключить освещение, она будет достаточно светлой. А тогда, когда мы сюда попали, света не было в принципе вообще, даже несмотря на то, что это сторона южная. В кухне стояла плита, возле плиты располагалась ванная. То есть можно было лежать в ванной и сразу готовить там чай себе на плите. Вот. Собственно, вот такая была планировка. Очень тесный был санузел. Также была недостаточно просторная гостиная зона и спальная. Тож перед архітектором Андрієм Гординським стояло не зовсім легке завдання. Умовно кажучи, зробити неможливе можливим. Створити столову вітальну зону, дві гардеробні, спальню і ванну кімнату. Для того, щоб вмістити це все на 50 квадратних метрах, було прийнято воістину радикальне рішення – знести всі стіни. В нашому випадку планування цієї квартири оно не було обмежено несучими перегородками. Тут стояли тільки лише внутрішні міжкімнатні перегородки, які ми могли з легкістю убрати і заново поставити нові в тих місцях, де нам було необхідно це зробити. По коммуникациям было все то же самое. Тоже было все легко и просто, можно было переносить их в любое место, в любую зону. Однак метаморфози, розповідає у ході нашої екскурсії архітектор, відбулися не тільки зі стінами. Окна, насколько я понимаю, тоже сыграли ключевую вот свою роль в расширении этого пространства, то есть вы их полностью перестраивали, да, вы их расширяли каким образом? Именно так. Окна мы увеличили за счет того, что разобрали подоконные блоки. За счет этого появилось больше света. Зрештою, в квартирі тепер лише одна перегородка. У це важко повірити, але завдяки цій абсолютно новаторській ідеї вдалося вмістити все, чого так хотілося господарям. Изюминка этой планировки заключается в том, что эта квартира не сделана коридорным типом, что ее нужно обойти полностью по кругу. То есть, получается, если кто-то находится в гостиной и в столовой, он может совершенно не пересекаясь с остальными членами семьи, жить в этой квартире, которая находится в данный момент там, в спальне или в ванной или в гардеробной. Декілька слів заслуговує і компактно обладнана гардеробна зона, де кожна річ буде на своєму місці. Адже при необхідності тут можна встановити додаткові стелажі, ящики чи полиці. Із гардеробної попадаємо в ванну. Це дуже цікаве і свіже рішення, достатньо необычне. Ну, ванна кажется совершенно огромной, насколько я понимаю, за счет освещения. Да, за счет света. Раз, второе – это за счет высоты потолка, третье – зеркало, врезанное в стену, и четвертое – отсутствие перегородки. То есть ванная с гардеробной увеличивает объемы зрительного пространства. Незважаючи на умовне зонування та відсутність стін, у цій квартирі все на своїх місцях. З лабіринту старих стін архітектори вийшли неоднозначним, однак без сумніву, вдалим ходом. І в даному випадку креативний підхід Андрія Гординського до не зовсім простого завдання підтвердив істину – хто ризикує, той однозначно виграє.